Для когось це суцільні пекельні муки, що змусять стрімголов бігти з гри. Для інших – манна небесна, що складається з захоплюючих ігор всередині гри. Ця сторона нової MMORPG Scars of Honor може здивувати. Про що я? Звісно, про один з найважливіших елементів будь-якої ММО – економіку. У цьому відео ми пройдемось по усій наявній на сьогодні інформації про крафт та збиральництво. Чи зможеш ти взагалі коли-небудь фармити в АФК? Невже цей підхід стане проривом у захисті від ботів? Вітаю на каналі! Happy Grave у мікрофона! Спочатку давай поговоримо за збиральництво. Команда не просто приліпила смужку прогресу на камінь, вони зробили повноцінні інтерактивні міні-ігри, які дійсно змусять тебе попітніти. Наразі показали 3 основних збиральницькі професії – лісорубство, гірництво та риболовлю. Почнемо з лісорубства. Спочатку треба знайти дерево, яке можна зрубати. Так, не кожне дерево підійде. Це запобіжник, щоб мапа не перетворилася на жахливу лису пустку, коли через неї пробіжить натовп гравців. Рубання дерев у Scars of Honor – це далеко не та нудна рутина, де ти просто клікаєш на стовбур і йдеш дивитися стрім на другому моніторі. Розробники перетворили це на повноцінну інтерактивну міні-гру, яка вимагає від тебе постійної концентрації та точності. Щоб вдарити сокирою, тобі потрібно затиснути праву кнопку миші, зарядити розмах і відпустити її так, щоб влучити в абсолютно ту саму точку, куди ти вдарив попереднього разу. Це звучить просто, але на практиці вимагає неабиякої вправності. Якщо ти все робиш ідеально і вибиваєш perfect, то твій удар ідеально лягає в ціль і ти набагато швидше добуваєш ресурс. Розробники зазначають, що звукові підказки настільки точні, що ти можеш грати в цю міні-гру майже із заплющеними очима, просто запам'ятавши ритм свого першого удару. Хоча, передивляючись відео, я не можу з цим погодитись. Треба спробувати власноруч. Зараз тобі потрібно вручну піднімати весь лут, який випадає, але ком'юніті підняло бунт у чаті Twitch. 83% проголосували за автолут. Розробники почули це прямо на стрімі, і вони вже планують систему AOE-лутингу, де утримання кнопки І буде працювати як пилосос, засмоктуючи все навколо тебе. Тепер щодо гірництва. На відміну від лісорубства, де тобі треба монотонно затискати та відпускати кнопку, видобуток руди – це чистий таймінг та швидкі кліки в ідеальний момент. Тобі потрібно натискати мишку рівно тоді, коли з'являється візуальне вікно для удару, і якщо ти влучиш у самісінький центр цілі, то зробиш critical hit, який завдасть рудній жилі подвійної шкоди і значно пришвидшить процес. Звучить доволі просто, але рівень складності тут дуже жорстко прив'язаний до тіру самої руди. Якщо ти з базовим дешевим кайлом і низьким рівнем навички вирішиш піти добувати якесь топове залізо, готуйся до болю. Міні-гра стане неймовірно швидкою та хардкорною. І найголовніше, якщо ти повністю провалиш гру і не встигнеш клікнути вчасно, ти не просто залишишся без луту, а ще й пошкодиш свій інструмент, спаливши його міцність в нікуди. На черзі в нас риболовля, і це, мабуть, найбільш унікальна механіка з усіх доступних професій. Провідний геймдизайнер Алекс взагалі називає її своїм дітищем та особистим фаворитом, і щойно ти дізнаєшся, як вона працює, то одразу зрозумієш, чому. Забудь про те, щоб просто закинути поплавок, клікнути мишкою і чекати. Наразі в грі реалізовано саме риболовлю з гарпуном. І найголовніша фішка тут полягає в тому, що ти граєш взагалі не мишкою, а виключно кнопками A та D на своїй клавіатурі. Тобі потрібно буквально боротися з інерцією та вагою риби, вчасно тягнучи її в протилежний від її руху бік. Якщо ти смикнеш занадто сильно або занадто швидко натиснеш кнопку в неправильному напрямку, то просто зірвеш здобич і провалиш міні-гру. Щоб ти розумів, наскільки це може бути хардкорно, міні-гра має 20 різних рівнів складності. На одному зі стрімів SEO гри Венелін вирішив похизуватися перед глядачами і за допомогою чіт-коду виставив для себе максимальний 20 рівень складності. Він спробував зловити величезну, хитру сіру рибу, і це було просто щось з чимось. Чат відверто реготав, спостерігаючи, як його персонаж фізично страждав і з усіх сил боровся з цією рибиною, але врешті-решт з тріском провалив завдання.
Звісно, якщо в тебе високотирове спорядження і круто прокачані навички, то базову рибку на першому рівні складності ти будеш тягти легко і невимушено. Але топовий улов вимагатиме від тебе неабиякої концентрації та стратегічного натискання клавіш. До речі, під час цього ж стріму розробники влаштували дуже круте опитування прямо в чаті. Венелін зізнався, що хоч гарпун – це класно і весело, особисто йому дуже не вистачає класичної вудки. Чат запитали, що вони хочуть бачити в грі – хардкорний гарпун чи традиційну вудку. Залиш і ти свій коментар, чому віддаєш перевагу – гарпуну чи вудці. Звісно, знайшлися жартівники, які пропонували просто глушити рибу динамітом, але абсолютна більшість проголосувала за варіант і те, і інше. Тож тепер розробники підтвердили, що планують додати обидва види риболовлі, щоб задовольнити всіх гравців. А на десерт Алекс закинув просто шалений спойлер. У майбутньому вони хочуть додати не просто звичайну рибу, а справжніх гігантських морських монстрів та чудовиськ, на яких ти зможеш влаштовувати повноцінне полювання з тим самим гарпуном. Тож готуй свою клавіатуру, бо ці клавіші A та D точно зазнають серйозного стрес-тесту. І куди це все збирати? Поговоримо про твої сумки. Ти починаєш приблизно з 120 слотів інвентарю, які чудово розділені на 4 вкладки: Equipment, Consumables, Material та Miscellaneous. Все інше, окрім згаданих перших 3. Чат також запитав, а які будуть розміри стаків для ресурсів. Розробники ж сказали, що в них є окремий файл конфігурації, де вони зможуть це підлаштовувати в залежності від потреб спільноти. А що робити, як ти не хочеш збирати ресурси сам на сам? Scars of Honor вводить Party Nodes. Якщо ти грав у Crowfall, то можеш відчути відповідний вайб. От гуляєш ти світом і бачиш величезне дерево або гігантську рудну жилу. Фізично зібрати її сам не можеш. Що робити? Шукай зацікавлених людей, пиши в гільдійський чат, дзвони друзям у Discord, кидай запрошення в паті і починай процес збору. На екрані йде відлік 3, 2, 1, і ви починаєте добувати солоденький ресурс разом. Навіщо так заморочуватися, спитаєш ти? Тому що з таких партійних дерев випадає абсолютно топовий лут. Окрім гарантованої базової деревини, у тебе значно підвищуються шанси отримати рідкісні ресурси. Наприклад, під час рубки таких дерев можна вибити специфічні екзотичні фрукти, grow fruits та інші інгредієнти, які потім з руками відірвуть алхіміки та кухарі для створення найкращих зіллів чи страв. Те саме стосується і руди. Говорячи про економіку, попрощайся з ботами, які руйнують все довкола. Вангую коментарі. Ага, вже попрощались. Ну-ну. Розробники планують різні механізми боротьби з ними, і міні-ігри – це один з них. Ресурси ж будуть спавнитись динамічно. Це означає, що вони не будуть просто сидіти на одних і тих самих координатах, щоб АФК-боти могли їх кемпити. Місця для спавну, скоріше за все, будуть визначеними наперед та обмеженими. Якщо так, то боти банально можуть бігати і сканувати усі потенційні точки появу ресурсу. Вже бачили таке у Ashes of Creation. Також гра побудована на сервер авторитетів в архітектурі. Сервер керує всім, щоб боротися з хакерами. Що б це не значило? Напиши у коментарях, якщо у тебе є відповідь. Однак, для вас, хардкорних гріндерів, розробники почули благання про олдскульне АФК збирання в стилі RuneScape. Хоча зараз цього немає в грі, Венелін натякнув, що вони розглядають систему для лейтгейму, де ти зможеш наймати прислужників або створювати механізми, які автоматично збиратимуть ресурси для тебе. Також відомо, що кількість ресурсів на локації буде залежати від кількості гравців. Чим більше гравців на конкретній території, тим більше нодів з'явиться. Хвилинка лірики. Я хочу щиро подякувати своїм існуючим та майбутнім підписникам за підтримку каналу. Саме завдяки вам я маю постійний баф на мотивацію робити цікаві відео та проводити душевні стрімчики. Дякую! Ви неймовірні! Зі збиральництвом розібрались. Тепер давай поговоримо про крафт, бо саме тут починається справжній стрес. Наразі ми знаємо про ковальство, алхімію та кулінарію. Кравецтво та зачарування плануються в майбутньому. Для кулінарії та алхімії тобі не потрібно щоразу бігати в місто і шукати стаціонарні станки.
Адже ти носитимеш із собою спеціальний Shrunk Cauldron – зменшений котел. Ти можеш дістати його і поставити абсолютно будь-де у відкритому світі. Головна умова, щоб ти був у цей момент поза боєм. До речі, з цими котлами пов'язана просто епічна історія від розробників. Спочатку ці предмети мали фізичну колізію в грі. І вгадай, що зробили QA-тестувальники. Вони почали ставити котли один на один, будуючи гігантські сходи просто в небо, щоб залазити в неігрові зони за межами карти. Розробникам довелося швидко виправляти це і прибирати колізію, щоб зупинити це креативне божевілля. Сама ж міні-гра для варіння їжі чи зілля – це без перебільшень найскладніша з усіх показаних крафтових механік, бо тут на тебе чекає справжнє випробування на пам'ять та жорсткий контроль таймінгів. Коли ти відкриваєш рецепт, тобі потрібно запам'ятати точну послідовність до 5 інгредієнтів і, що найважливіше, ідеальну температуру вогню для кожного з них. Наприклад, щоб зварити складну юшку, тобі треба вкинути м'ясо риби саме тоді, коли шкала нагріву вогню палає на максимумі. Потім почекати, поки котел трохи охолоне, і філігранно кинути насіння вже на низькій температурі. А якщо ти зазіваєшся і дозволиш котлу перегрітися, ти буквально спалиш свою страву чи зілля і назавжди втратиш усі важко зароблені матеріали. Проте, якщо ти дієш неймовірно швидко і без жодної помилки, гра винагородить тебе сповна. Ти створиш не просто базову їжу, а предмет найвищого рівня якості Delicious. Дуже смачний. Загалом у грі є цілих 4 різних рівні якості для кожної страви та зілля. Те, що ти отримуєш у підсумку, напряму залежить від рівня експертизи та того, наскільки швидко і бездоганно ти закриєш цю стресову міні-гру. Що стосується алхімії, то тут ти будеш перетворювати зібрані трави, рибу та рідкісні реагенти на надзвичайно потужні зілля та еліксири. Ці рідкісні реагенти, як от сірку чи магній, до речі, найчастіше можна вибити саме з тих велетенських партійних рудних жил, про які ми говорили раніше. І розробники одразу попередили, використання зілля тут зовсім не працюватиме, як у тому ж Діабло, де ти бездумно спамиш флакони на здоров'я кожну секунду. Зілля в Scars of Honor мають величезну цінність, а ефект від одного крутого еліксиру триватиме кілька хвилин і даватиме відчутну перевагу. Тож хороші алхіміки та кухарі на сервері точно ніколи не залишаться без золота. Їхні бафи та їжа будуть критично необхідні кожній групі перед серйозним походом у підземелля чи на кланову зарубу. Ковальство дозволяє тобі перетворювати сиру руду на зброю, броню та інструменти для збирання, такі як кайла чи сокири лісоруба. Створені зброя та броня матимуть свій власний рейтинг спорядження, тобто Gear Score. Інструменти, які ти куєш, не даватимуть жодних бойових бонусів, наприклад, додаткової сили чи швидкості. Натомість високотирові інструменти матимуть значно вищу ефективність збирання та кращу міцність. Сам процес крафту – це зовсім не нудне натискання однієї кнопки, а інтерактивна гра на таймінг, де тобі потрібно клікати правою кнопкою миші в ідеально точний момент. Якщо ти постійно вибиваєш Perfect – ідеальне влучання, то безпосередньо впливаєш на результат і підвищуєш якість предмета. Але будь обережним, якщо ти повністю провалиш міні-гру, то втратиш частину ресурсів, які пустив на крафт, а твої інструменти отримують шкоду по міцності. Створення базового меча на початкових етапах виглядає доволі легко, але щойно ти спробуєш викувати більш комплексну річ високого рівня, складність міні-гри різко зросте. Щоб успішно закривати складні рецепти, тобі потрібно постійно качати свою навичку. Високий рівень навички в ковальстві робить міні-ігри простішими та дозволяє створювати якісніші речі. Інтерфейс самої кузні виглядає дуже зручно та атмосферно. Там ти бачиш усі необхідні ресурси, вимоги по золоту, а також можеш використовувати різні фільтри для пошуку потрібних рецептів. Уся економіка гри тут жорстко балансується навколо витраченого часу. Розробники підрахували, що для того, аби зібрати всі матеріали і виковати один звичайний меч, тобі може знадобитися близько 17 хвилин чистого геймплею. Ба більше для створення найкращого спорядження, тобто Best in Slot, однієї тільки руди тобі точно не вистачить. Тобі доведеться йти у найскладніші підземелля, вбивати босів заради унікальних рідкісних компонентів, а потім поєднувати ці трофеї з зібраними ресурсами в кузні. Крафтове спорядження в цілому буде трохи кращим за звичайний дроп із мобів, але топові речі завжди вимагатимуть комбінації крафту та хардкорного PvE-контенту. Приємним бонусом для твоєї репутації на сервері стане іменне тавро Maker's Mark.
На всьому скрафченому тобою спорядженні буде викарбовано твоє ім'я. Дати створення на шмотках поки немає, але розробники вже сказали, що готові її додати, якщо ком'юніті дійсно цього захоче. Також гравці запитували розробників про хардкорніший крафт для легендарних речей. Наприклад, щоб треба було нагрівати метал, заливати його в форму, бити молотом чи загострювати на камені. Розробники підтвердили, що серйозно розглядають подібні складні багатоетапні міні-ігри як другу фазу професії для лейтгейму. Проте зараз їхній головний фокус – це ідеально відшліфувати базову систему та збалансувати її. Ну що, готовий стрес-тестити ці пекельні борошна? Тобі подобається ідея потного, скілозалежного збирання? Чи ти молишся на АФК колупання? Дай знати під відео. Якщо ж хочеш одним з перших почати будувати білди, то спробуй базу знань від учасника нашої спільноти за посиланням, яке є в описі до відео. А в коментарях під відео є посилання на мій особистий Discord сервер, а також Twitch і Telegram канали. До зустрічі в наступному відео!